Українську колядку, нова радість стала, яка дуже схожа по мотиву, по музиці на українську пісню «Сумний святий вечір». Ну, трошки не так, але при бажанні можна заспівати під цю мелодію, тільки в повільнішому темпі «Сумний святий вечір». Але наразі розбираємо «Нова радість стала». Так, маємо такі акорди. А, М, Е, G, С. І останній акорд Д, М. Нова радість стала, яка не бувала. Над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяло. Люди, які мають музичну освіту, то вони трошки по-інакшому так показують. Ну, я це списав, одна там жіночка дала розбор на піаніно, на Ямахи, то вона, коли йде приспів, вона з акорда G, я йду на акорд E, а вона відразу на AM, і потім на DM, і E, а я йду на вертепом звіт. Над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. А вона над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Ну, я буду, як в описанні, подавати цифри, акорди, то я буду так подавати, як я граю. Бо синтезатор синтезатором, а на гармошці треба так підбирати, щоб вона красивіше звучала. Так, давайте. Права рука. Ви можете грати її і без переборів. Переборами.
Я не знаю, цифри подам, хіба з перебором. Тоді вона красивіше звучить. О, я думаю, розберетеся, не так-то вже важко. Добренько, ну, все найкращого, успіхів.